На Закарпатті запрацював всеукраїнський IT-кластер. Через війну сюди евакуювалися майже 35 тисяч представників IT-сфери з різних регіонів країни. Бо тут безпечно. Релокований бізнес буде захищений, запевняють у новоствореній спільноті. IT-кластер допомагає компаніям не лише відновити на новому місці свою діяльність, а й розвивати її. Досі Закарпаття асоціювалося з туризмом та відпочинком, тепер стає потужним хабом IT-індустрії. До повномасштабної війни на Закарпатті працювало за 2 тисячі айтішників. Тепер їх тут уже 35 тисяч. Потужні айті-компанії та фрилансери з усіх регіонів країни переїхали сюди, щоб продовжити роботу і підтримати економіку країни у безпечних умовах. Така величезна релокована айті-спільнота потребує підтримки, тому й створили на Закарпатті айті-кластер національного рівня. Це об'єднання, яке є таким великим звеном між владою та між айтішниками. Ми підтримуємо економіку, чим допомагаємо владі, місцевій владі і взаємодіємо. Завдання кластера – допомогти представникам айті-сфери не лише облаштуватися на новому місці, а й швидко відновити тут свою діяльність, розвивати її. Якщо ми говоримо по безпеці, це фізична безпека, кібербезпека, всі питання, котрі дотичні. Якщо ми говоримо про логістику, потрібно було доставити сюди сервери або обладнання. За кілька днів заявки на вступ до IT-кластера подало майже 100 компаній і 300 ФОПів. Половину з них уже прийняли. Кандидати проходять певну перевірку. Частині відмовили, бо досі співпрацюють з Росією. Сергій Купрієнко керує відділом штучного інтелекту потужної української компанії. Разом із майже 300 колег втік від війни до Ужгорода. Кластер допоміг із пошуком приміщення під офіс і оформленням документів. Ми очікуємо, що зразу після відкриття наступного тижня у нас буде близько 50 людей працювати. Але взагалі ми плануємо потім наймати людей тут, на Закарпатті, і залишатися тут надовго. Це буде так, як Київ, так, як Львів. Це буде один з наших основних офісів і один з центрів України. IT-кластер відкриває для своїх резидентів нові можливості. Їм легше знайти партнерів і нових працівників. Для програмістів з інших міст пропонують комфортні умови для роботи і життя. Вони можуть бути дещо розгублені, не знати, як собі там шукати житло, да, де тут, куди, до кого звертатись. І от IT-кластер, як місцева ком'юніті, да, вони вже знають, як ці сервіси працюють і допомагають людям в цьому. Тобто в них зменшується рівень стресу. Досі Закарпаття асоціювали з туризмом і відпочинком. Тепер ця область стає провідним хабом IT-індустрії. Бізнес буде захищеним, запевняє місцева влада. IT-фахівці тут бронюють від призову на військову службу, забезпечують охорону офісів і надають якісний інтернет. Це все дуже добре відображається економічно для Закарпаття. І ми робимо все можливе, щоб ці всі IT-фахівці залишалися тут, не виїжджали за кордон. Ми стараємося створити для них такі умови, щоб їм було приємно знаходитися тут. Тому ми багато часу приділяємо для вирішення їхніх проблем. Закарпатський кластер має амбітні плани – розбудувати IT-містечко і створити фонд стартапів. Завдяки релокації компанії на захід країни вдалося відновити роботу майже усієї IT-індустрії. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич. Факти. ICTV. Єдині новини.